Дамы и господа, сегодня воскресенье, в Киеве 21.00, в прямом эфире итоговый выпуск программы «Украина» с Тиграном Мартиросяном. Добрый вечер. Подходит к концу очередная насыщенная событиями неделя. Пришло время осмыслить все произошедшее, выделить главное и взвешенно, без политической демагогии, подвести итоги. Сегодня в программе. Пожали руки, но выступали порознь. Кто все-таки вышел победителем по итогам встречи на берегу Женевского озера? Джо Байден или Владимир Путин? И что результаты их переговоров означают для нас? Свежие санкции заказывали. СНБО применил полный пакет ограничений к бизнесменам Дмитрию Фирташу и Павлу Фуксу. Что это? Проба пера в деолигархизации? И если да, то кто следующий? А у вас в квартире газ? Месячный тариф для украинцев повышен до без малого 12 гривен за кубический метр. Почему цена растет летом и чего тогда ждать к отопительному сезону? Ответы на эти и другие вопросы, уважаемые телезрители, будем искать и непременно найдем сегодня в компании Олега Ляшко, лидера радикальной партии, народного депутата многих предыдущих созывов. Добрый вечер, Олег Валерьевич. Добрый вечер. Витаю вас. Но прежде всего, обращаясь к вам и к нашим телезрителям, хочу поздравить с праздниками сегодняшнего дня, конечно, с Троицей. Щире вітання вам. Дякую и вам, и всем нашим глядачам. Да. А еще сегодня день медика. Вот. А ще сьогодні день батька. Тому вітаю і всіх батьків, і всіх наших найкращих медиків. Ви молодий отець, вам вдвойне примінимо поздравлення, мені кажеться. Тим більше, що Саня зробив подарунок до свята. Учора сам пішов вперше. Рік, один місяць і три дні. Невероятно. Да, это шикарный подарок, найкращий. Еще раз поздравления вам, еще раз поздравления нашим телезрителям. С позитива мы начали. Надеюсь, что о позитивных вещах нам и дальше в ходе обсуждения главных событий недели придется говорить. Во всяком случае, мы всегда стараемся так делать, да, не уходить в такую пессимистическую, меланхолично-депрессивную риторику. У вас все удается. Да, спасибо большое. Постараемся сегодня. Начнем, безусловно, с главного события этой недели, уважаемые телезрители. Как вы помните и знаете, в Женеве состоялся российско-американский саммит, в рамках которого встретились президент США Джо Байден и президент России Владимир Путин. О том, как проходили эти переговоры, какие детали и нюансы бросились в глаза журналистам и к чему в итоге договорились Байден и Путин. Далее в нашем сюжете. Boeing Air Force One, окуляри-авіатори та лімузин-каділак по кличці Звір. За день до російсько-американського саміту у Женеву прибув Джо Байден. Зупинився у готелі «Інтерконтиненталь». Володимир Путін прилетів до Швейцарії наступного дня. Іл-96, закритий трап, лімузин «Аурус» у готелях не зупинявся. На віллу «Лагранж» російський лідер приїхав першим, хоча часто запізнюється на зустрічі. Через 12 хвилин – президент Америки. Офіційна фотосесія і перше рукостискання. Розмова почалася у бібліотеці у вузькому форматі. Близько 2 годин говорили віч-навіч. Далі працювали за участі своїх делегацій. Після майже 4-годинних перемовин Джо Байден покинув віллу. На перший погляд, американський лідер виглядав стомленим, але бадьоро продемонстрував, що все окей. Володимир Путін залишився у резиденції. Як і планувалося, спільної прес-конференції не було. Лідери вийшли до журналістів окремо. Наша зустріча відбувалася, звісно, в принципіальному ключі. У нас по многим позициям наши оценки расходятся, но, на мой взгляд, все-таки с обеих сторон было продемонстрировано желание понять друг друга и искать пути к сближению позиций. Джо Байден відзначив, що тон зустрічі був позитивний. Тон нашої зустрічі був хорошим, позитивним. Коли я був з ним не згодний, я на цьому наголошував. Коли він був не згоден, робив те саме. Але атмосфера була спокійною. За підсумками саміту, сторони документів не підписували. Єдиний конкретний результат – взаємне повернення послів до Москви та Вашингтона. Стосовно України, Володимир Путін наголосив на необхідності реалізації мінських домовленостей. У нас обов'язок тільки одне –
способствовать реализации Мінських соглашений. Про Мінськ згадав також Джо Байден. Ми домовилися продовжити дипломатичну роботу, пов'язану із Мінськими домовленостями. На запитання журналіста стосовно вступу України до НАТО Володимир Путін відповів: «Ця тема затрагивалась Москвом, десь, пожалуй, нічого обсуждати». Загалом прес-конференція Путіна тривала близько години, Джо Байдена – удвічі менше. Можливо, тому що накопичилася втома через тижневе європейське турне американського президента. А можливо, через те, що Байдену під час спілкування із журналістами просто було спекотно. Навіть довелося знімати піджак. Одразу по завершенню лідери відлетіли із Женеви. Тільки тоді, здається, місцеві жителі змогли зітхнути з полегшенням. По завершенню саміту у Женеві скасували посилені заходи безпеки. Із вулиць зникла воєнна техніка, людям дозволили вільно пересуватися містом. Поновили роботу ресторани та бари, де серед іншого з нагоди зустрічі вигадали коктейль під назвою «Саміт» та так звані торти примирення з прапорами США та Росії. Да. Ну вот так, не рано ли готовить и печь торты примирения, об этом сейчас будем говорить, если с облегчением вздохнули местные жители, да, города Женевы. Давайте, Олег Валерьевич, мы с вами попробуем разобраться, нам как в Украине вздохнуть с облегчением, с огорчением с точки зрения результатов этого саммита и встречи Путина и Байдена. Какие у вас главные выводы? Я думаю, что результаты попереду будут. Мы же насправді не знаем, про что там говорили. Відповіді, які дають на прес-конференції, що один, що другі президенти можуть, як кажуть, давати можливості гадати. Із прес-конференції Путіна я зрозумів, коли він там майже годину розказував, яка погана Америка, як там порушують права людини. Очевидно, розмова сам на сам теж йшла. Байден дорікав Путіна, Путін дорікав Байдену, тобто залишились при своїх. Угу. Чи можна вважати це успішним самітом? Хто його знає? Думаю, що ні. Тому що лідери світових держав мали б не пікіруватися між собою і звинувачувати один одного. А як наддержави, да, які не тільки володіють ядерним ресурсом, а й світова економіка, Сполучені Штати, є глобальніші проблеми, які стосуються всього світу. Це пандемії, це охорона здоров'я, клімат, ядерне роззброєння, угу, маса-маса інших важливих тем. Кібератакам там дуже подробне внимання було виділено. Ми нічого всього цього не почули. Будемо сподіватися, що буде на наступних самітах. То раді справедливості відмітили і тот президент, що встреча була, несмотря на разногласия, конструктивний, сказав Байден, і оптимістичний, сказав Путін. Якщо вважати повернення послів, угу, головним результатом саміту, я думаю, що там значно більше, ніж сьогодні нам говорять. З другої сторони, в Україні поки немає посла американського, а в Москві, виходить, є. Несмотря на те, що ми як би... Я думаю, що це питання часу, але є, наприклад, важливіші теми. От я їхав сюди до вас на ефір, угу, я прочитав повідомлення, де помічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Салліван підтвердив, що в Україні заморозили 100 мільйонів доларів допомоги на оборону. В інтерв'ю каналу CNN. Більше того, бо спочатку спростовували, як ви пам'ятаєте, да, вчора, позавчора, а сьогодні так і підтвердили. Більше того, мотивували тим замороження американської допомоги, що, мовляв, загроза з боку Росії впала. Ну, треба дуже велику лупу взяти, щоб вигадувати, що загроза ця впала. Коли щодня лунають обстріли і ні Крим, ні Донбас не звільнені. Ну, в день встречі Байдена вважаю, і Путіна погиб український солдат. Тому Донбас. Я вважаю, що замороження Сполученими Штатами 100 мільйонів доларів допомоги на безпеку Україні, можливо, це була одна із умов Росії напередодні проведення саміту. Угу. Друге, вкрай важливе, це те, що американці відмовилися від санкцій проти європейських компаній, які будують «Північний потік-2». Я вважаю, що побудова, завершення Росії побудови цього потоку – це не лише загроза національній безпеці країни, а це взагалі геополітична перемога Росії і поразка, велика поразка всього демократичного світу. Тому всі ці, знаєте, політика – це мозаїка. А що відбувається, на ваш взгляд, Олег Валерійович? Поживемо, побачимо. Ну, не предали нас? Ні, ну дивіться, якщо ми самі себе не зрадимо, ніхто нас не зрадить. Ми все надіємося і переживаємо, чи зрадять нас в Женеві, чи зрадять нас, пам'ятаєте, коли в Хельсінки Трамп зустрічався із Путіним. Ніхто українців не зрадить, якщо вони самі себе не зрадять і не припинять боротися. От коли ми самі себе зрадимо, тоді всі інші теж. До тих пір, поки ми будемо боротися, ніхто
Українська нація – це велика нація. І нас багато разів зраджували за ці сотні років. Але ми все одно вистояли, і я впевнений, і зараз вистоїмо і переможемо. Нет сомнений в этом, в это хочется верить, на это хочется надеяться, но если возвращаться ко встрече, да, и к каким-то предметным вещам, если с точки зрения оптимистической, кто-то отмечает, Байден сказал, что Соединенные Штаты по-прежнему привержены, да, и поддерживают территориальную целостность, суверенитет Украины. С другой стороны, ни слова не было сказано о членстве Украины в НАТО, о получении Украиной ПДЧ или статуса партнера вне НАТО, партнера Америки. Не было ничего сказано о «Северном потоке-2» вообще, каких-то, какой-то поддержке, о каких-то гарантиях, что через нашу ГТС будут транзитировать хоть сколько-нибудь газ. Об этом даже ни слова. Почему? Ніякі гарантії насправді від Росії нічого не варті. Давайте задаємо два ключові документи. Так хоча б німці нехай щось прогарантують або американці. Німці не можуть. Вони ж санкції знімали. Ні німці, ні американці не можуть гарантувати за росіян. Для того, щоб зрозуміти, що ніякі гарантії росіян не варті, давайте візьмемо два документи з новітньої 30-річної історії незалежності України. Перший – це Будапештський меморандум, де в обмін на ядерну зброю одна із сторін Росія гарантувала повагу до суверенітету і територіальної цілісності України. Це договір 94 року. І 97 рік – великий договір міждержавний, підписаний у Києві, між президентом Кучмою і Єльциним, де Росія так само гарантувала повагу до територіальної цілісності України і визнавала кордони України в тих межах, де і Донбас, і Крим. Обидва ці документи Росія розтоптала. Тому, коли сьогодні ми чуємо заяви, два дні тому Ангела Меркель, потім її наступник Армін Лашет розказує, що Україні має бути гарантовано транзит після побудови Північного потоку. Усі ці заяви забудуться одразу, як тільки буде побудовано Північний потік. Більше того, коли ви говорите про якісь там гарантії, коли ми здавали ядерну зброю, нам теж обіцяли гарантії. Угу. Закінчили 100 мільйонами доларів допомоги на знищення зброї, онвічні на моїй рідній Чернігівщині, по-моєму, по сьогоднішній день на цю зброю, якусь там ще утилізують. Оце всі гарантії. Тобто, насправді, гарантія може бути одна. Коли все це виконуватиметься, а не обіцянка, ця цянка – дураку радість. Нам сьогодні намагається, я вважаю, що нам намагається приспати пильність. Що, мовляв, нічого страшного, от газопровід вже на 96% побудовано, нехай уже так і буде, але ми вам дам якісь гарантії на рік, на два, на три, а що потім? Через 10, через 20, через 30. Якщо українська труба залишиться пуста, і Україна втратить транзитний потенціал, перше, загроза широкомасштабного військового наступу Росії, тому що нічого її не триматиме. Це не преувеличення, да? От, безумовно, ні. Зв'язь будущого газотранспортної системи і вопроси безпеки України. Безумовно, ні. В усіх документах, таємних, нетаємних, в усіх російських військових, політичних документах, я абсолютно впевнений, прописана стратегія і тактика захоплення України. Не сьогодні, завтра, не завтра, через 10 років. Щоб поламати їм зуби, обламати їм зуби і їхнім стратегіям, треба бути одне – бути сильними. І не розслаблятися ні на секунду. Крім загрози військового вторгнення, втрата мінімум 3 мільярди доларів, якщо ми перестанемо бути країною транзитером. Угу. Наші європейські партнери, головне, затягують голову, засовують у цей зашмар. Заради чого? Чи заради корупційних грошей? Бо там то колишнього канцлера Шрёдера обирають у якусь наглядову раду російської компанії. То колишнього президента Франції, прем'єр-міністра Франції. То колишнього міністра закордонних справ Австрії. Тобто там теж, коли нам розказують про боротьбу з корупцією, хай вони подивляться на свої корупційні морди. Коли вони йдуть, державні, найвищі державні чиновники європейських держав, йдуть на зарплату фактично російських державних компаній. Я вже говорив, у мене складається впечатлення, що, безусловно, у нас великі проблеми з корупцією для нас в Україні, для тих, хто ізнутрі це все бачить, це не секрет. Но той факт, що наші партнери порой, коли чого-то не хочуть робити, використовують це як об'яснення, яке завжди підходить, мені кажется, теж отрицати трудно. Не хочеш щось робити? Скажи, уважаємо українці, от побідіть корупцію, і після цього ми одразу, значить, будемо діяти. Щодо членства в НАТО, тут дві ключові проблеми щодо членства України в НАТО. У мене немає жодного сумніву, що Україна має бути в НАТО, тому команда радикальної партії, наша фракція, в минулому парламенті голосувала за зміни до Конституції, де зафіксовано курс України на членство до Європейського Союзу і до НАТО.
що стосується Європейського Союзу, то виключно на паритетних умовах. Не так, як сьогодні, що ви сировину віддайте, ліс-кругляк віддайте, ще щось віддайте, а взамін по великому рахунку нічого. А членство в НАТО – це єдиний оцей зонтик безпековий, який, оскільки ми сьогодні не маємо ядерної зброї, і в нас по сусідству, і нікуди цей сусід ніколи не дінеться, Росія, ми не можемо принести Україну ні в Австралію, ні в Північну Америку. Нам і всім сусідом жити завжди, на віки. І тому треба, як і євреї з арабами, треба навчитися жити і треба завжди бути в стані готовності відбивати російську агресію, коли б вона не була. Те, що вона буде, це однозначно не сьогодні, то завтра. Не завтра, через 10 років, через 200 років, але вона буде обов'язково. Ну, хотілося, єдина, щоб гарантія, не було, єдина гарантія, що її не буде, коли Україна буде сильна. Коли вони знатимуть, що вони заплатять надзвичайну ціну за цю агресію. Президенту Украины предстоит встреча в июле с его визави американским, с Джозефом Байденом. Последовало приглашение. Чего ждать от этой встречи и что нам приготовить для наших американских партнеров, учитывая вот эти все события, которые мы сейчас наблюдаем, ну, в том числе и сказанное вами, да, заморозку помощи военной и всю эту геополитическую конъюнктуру, которая, к сожалению, ну, в некотором смысле огорчает. У будь-якому випадку треба до зустрічі готуватися. Угу. Чи це запланована зустріч з президентом Сполучених Штатів, чи це, можливо, колись майбутня зустріч з президентом Росії. Туди не можна просто поїхати і розказати, які ми хороші. Да? Там же дуже прагматичні хлопці. Це досвідчені політичні суб'єкти, яким виключно, що там виключно переслідують власний інтерес. Я, будучи президентом України, я б запропонував нашим партнерам умови, від яких вони не можуть відмовитися. Будь ласка, компромат на Байдена. Ні, компромати не працюють. У цьому світі це обманювати себе. Що ще ми можемо таке предложити, від чого вони не зможуть відмовитися? Бізнес, в першу чергу бізнес. І американці сповідують, що вони провідники демократії в світі. Так от перемога України проти російської агресії – це перемога Сполучених Штатів. Поразка України – це поразка Сполучених Штатів і персонально президента Байдена. Тому коли сьогодні Сполучені Штати визнають, що заморозили нам допомогу, я вважаю, що це абсолютно неправильне рішення. І звертаюся до наших американських партнерів переглянути це рішення, тому що воно загрожує здоров'ю, безпеці, життю українських військовослужбовців, національній безпеці України. Більше того, на зустрічі двох президентів президент України має обов'язково підняти питання про укладення прямої угоди про визнання України статусу основного союзника Сполучених Штатів поза набуття НАТО, членствами НАТО. У 2017 році парламент за ініціативою Радикальної партії проголосував відповідне звернення до Конгресу Сполучених Штатів. Відповіді досі немає. Цей статус основного союзника, який має 13 країн у світі, дасть додаткові ще більші можливості України в безпековому плані, в плані економічному і в плані відбиття російської агресії. Я абсолютно впевнений, що двом президентам буде про що поговорити. Эту помощь замораживают, то готовы ли будут дать статус, который їх обязує виділяти ще більше денег? Дивіться, я не можу вирішувати. Вопрос риторический. Я не можу вирішувати за американського президента. Але я точно знаю, що якщо Україна буде нести загрози, то від цього програватимуть і Сполучені Штати. Тому що якраз за членство і в Євросоюзі, і в НАТО, і за дружбу з Америкою сьогодні Україна бореться не тільки за свою незалежність. Угу. Нам Сполучені Штати і Європа сказали, українці, ми з вами. Українці сьогодні платять ціну високу за те, щоб бути з Європою і Сполученими Штатами. Тому наші партнери не можуть стояти осторонь. Я впевнений, що не стоять. Я от відкрив, знаєте, зараз інтернет, Олег Валерійович, і посмотрел, які країни мають цей статус, о котором ви говорите, о котором нам нужно попросить, да? Ну вот среди прочего, смотрите, Кувейт, Марокко, Пакистан, Таиланд, Филиппины, Тунис, Израиль, Австралия, Египет, ну, Новая Зеландия, Иордания. Что мешает? Почему, ну, на ваш взгляд, если объективно, да, почему мы этот статус сейчас не получаем? С чем это связано? Я не бачу жодних перешкод для того, щоб Україна отримала цей статус. Саме тому команда Радикальної партії ініціювала. Если не получаем, какая-то причина есть все-таки? Причина, я думаю... Не забыли ли же они об этом просто? Упам'ятовали? Світ не крутиться навколо України. Це нам здається,
що все крутиться навколо нас і нам всі все винні. Ніхто нам нічого не винен. Якщо ми хочемо отримати статус, отримати партнерство, отримати підтримку, отримати зацікавленість, ми маємо переконувати. Америка далеко. Ти повинен розказати їхнім батькам і їхнім дітям, чому вони мають захищати Україну. Ти повинен їх переконати. Ти повинен аргументувати. А на голову нічого просто не впаде. За все треба боротися. У цьому світі за все треба боротися. Саме дитинство, як народжується людина, вона бореться за те, щоб дихати, за те, щоб ходити, за те, щоб вчитись, за те, щоб працювати. Життя – це боротьба. От так само і в стосунках між країнами. На початку ХХ століття ми програли цю боротьбу. Ми не змогли переконати тодішнього президента Сполучених Штатів Вільсона підтримати Україну і тодішні великі європейські держави – Францію, Британію. І в підсумку Москва захопила Україну. От сьогодні важливо знайти аргументи, знайти слова, достукатися до серця, достукатися до розуму тих, хто приймає рішення, що, ребята, перемога України – це ваша перемога. Ви в цьому маєте бути не менше зацікавлені, ніж Україна. Закриває ту тему, Олег Валерійович, встреча з Путіним тогда. Президент України сказав, що вона неминуча в інтерв'ю з закордонним та іноземним ЗМІ. Що до цієї зустрічі нам підготувати? Якщо ми розуміємо, що наші партнери американські, європейці трошки... Ну, как вы сказали, да, Украина для них, не вопрос номер один, я так деликатно сформулирую. Может быть, нам попробовать здесь быть прагматичнее, я не знаю, как тут строить подход, как находить общий язык? И с Путиным? Да. И с Путиным неможливо знайти спільну мову. А для чего ж тоді зустрічатися? Можливо, щоб подивитися йому в очі. Та вже ж дивились в Парижі, президент сказав, що хотів подивитись. Вже ж побачили. Я не бачу жодного шансу домовитися з Путіним. Жодного. Ні одного з мільйона. Крім одного. Це здача національних інтересів України і здача суверенітету. Путін наполягає на виконанні Мінських домовленостей. Путін категорично проти залучення Сполучених Штатів до нормандського формату. Мінські домовленості неможливо виконати. Кстати, ви знаєте, інтересно, ви слышали, Пісков після зустрічі з Байденом сказав, що вони не проти вже, щоб американці підключились до нормандського формату. Так. Байден вже сказав, що да, Мінські соглашення. Нужно усилить дипломатические меры по выполнению Минских соглашений от после встречи с Путиным. Минские домовленості неможливо виконати без втрати суверенітету. Тому що, на превеликий жаль, у 15-му році ці Мінські домовленості, коли підписували, воза поставили попереду кобили. Спочатку вибори, спочатку політична легітимізація і визнання терористів, а потім обіцяне начебто виведення військ, складення зброї і відновлення контролю за кордоном. Ну, це неможливо так проводити вибори. Це фактично легалізація російської окупації. Я з вами согласен, але американці цього не розуміють. Чому Байден? Це ж не просто так. Він же віддає себе отчет, що якщо він озвучив словосочетання «Мінські соглашення», то це має значення. Це означає, що американці, значить, бачать в цьому дипломатичному інструменті можливість для достиження стабільності в регіоні, або способу регулювання конфлікту на Востокі. Я абсолютно впевнений, що наші американські партнери розуміють, що Мінські домовленості виконати не можна. Але сьогодні немає жодного іншого документу, який би тримав Путіна і Росію в цих домовленостях. Тому вони і правду кажуть, що альтернативи Мінську є, просто її треба виробити. І єдина можливість це прийняти, це змусити Росію сісти за стіл переговорів. Для цього треба піднімати ціну за російську агресію, щоб вони платили непомірну ціну. Принуждення к міру повинно бути. Росія сьогодні до цього не готова. Тому я не бачу жодного шансу не лише на зустріч з Путіним, а й досягнення будь-якої домовленості. Росії треба одне – впарити нам, втюхати, називайте як завгодно. На їхніх умовах вернути Донбас. Я обома руками за те, щоб вернути Донбас. Тільки я дуже не хочу, щоб ми отримали цей Донбас і розвалили Україну. Ми маємо вернути Донбас, і ми його обов'язково вернемо. Але на умовах, які не приведуть до втрати України. А якщо Донбас, ключові Донбасу лежатимуть у Кремлі, і Кремль буде вирішувати долю України через Донбас, я думаю, що ні сам Донбас на це не згоден, щоб хтось вирішував їхню долю у Москві, в Вашингтоні чи ще десь. Це частина України, це українці, так само, як і Крим.
і виключно самі українці повинні вирішувати свою долю. До речі, у цьому контексті я хотів би згадати паводки в Криму 2 дні тому. От зараз такі ж паводки великі на Буковині, де підтоплені десятки населених пунктів, постраждали люди. Так само і в окупованому Криму. Керч затопило, Ялту затопило. Ви знаєте, у нас є кадри, да? От Алікач, кадри того, що відбувається. Це жахливі кадри. Да. І особливо мені, як ножом по серцю, було чути коментар з цього приводу секретаря РНБО Данілова. Я хотел с вами это обсудить. У нас есть возможность послушать, вспомнить слова, раз уж вы об этом сказали, Олег Валерьевич, высказался секретарь СНБО. Давайте вспомним, что именно, да, на этот счет сказал Алексей Данилов. Кримський півострів дуже багато просив часу води, і там стільки сьогодні води, що вони навіть не знають, що з ними там робити. І вчора в українській Керчі, сьогодні в українській Ялті, на превеликий жаль, там сталася така, скажімо так, от Господь Бог занадто багато їм дав води, так відразу. Я вважаю, що це знущання чисте. Там, в Криму, Крим сьогодні окупований росіянами, але живуть там наші люди. Татари, українці, росіяни. Там живуть мільйони людей, наших людей. Ми повинні боротися... Просто люди там живуть, навіть якщо так. Ми повинні боротися за їхнє повернення і за їхнє звільнення. І коли секретар РНБО із Ізьовкою каже, типу, вони хотіли води, так вон получили. Це показує, що, знаєте, дай людині владу або гроші і подивися, як вона себе вестиме. От оцей чиновник від влади одурів. Він втратив відчуття реальності, а совісті, мабуть, в нього ніколи не було. Тому що брати, знущатися і здіватися над тим, що Крим затоплює, і що там потоп, ну це просто замість того, щоб поспівчувати, і навпаки надати, запропонувати допомогу. Усилля для рішення, да, абсолютно правильно. Це наші люди. Тому оці всі знущання принизливі, вони абсолютно недоречні. Алексей Данилов во время этих брифингов импровизирует, да? И, судя по всему, не всегда удачно это получается. Но и посмотрим. Может быть, как-то, вот я говорил вчера в нашей передаче о том, что мне кажется, что он должен каким-то образом извиниться, это решение самого Алексея Данилова, мы его не станем этого рекомендовать, но как-то объясниться на этот счет, да, что он именно хотел сказать, мне кажется, следовало бы, учитывая то, какой резонанс вызвали его слова. Я с вами згоден, він має вибачитися. І знущання з приводу затоплення Криму, українського Криму, від одного з найвищих українських чиновників абсолютно недоречні. Крим окупований, але це український Крим. Что касается СНБО, раз уж мы об этом заговорили, состоялось в пятницу очередное заседание. Мы сейчас про его итоги отдельно поговорим, но, Олег Валерьевич, я хотел знать, из чего. Вы вообще помните, сколько заседаний СНБО с момента, когда эта эпопея началась, политическая в нашей стране, случилось? Сколько было заседаний? Вы имеете на увазі за каденцией нынешнего президента? Ну, с початку цього року, да. Ну, багато, по-моєму, там ще п'ятниці. Да. Ну, там майже. Ми, знаєте, для того, щоб зрозуміти це, да, і отримати відповідь на це запитання, зробили спеціальний матеріал, щоб встановити хронологію событий того, як ця остросюжетна сага з діяльністю СНБО почалась. Давайте його посмотримо і обсудимо якраз в тому числі ітоги п'ятничного засідання свіжого. Пожалуйста, внимание на екран. Епопея з п'ятничними засіданнями Ради національної безпеки і оборони України розпочалася 29 січня. Мало хто тоді очікував, що вони стануть регулярними. За останні 5 місяців РНБО збиралася 11 разів і запровадила санкції щодо сотень компаній і сотень громадян України або інших країн. Першими під обмеження потрапили китайські інвестори підприємства «Мотор Січ». У лютому РНБО ухвалила найбільш резонансні санкції. Спочатку під удар потрапив народний депутат з фракції опозиційної платформа «За життя» Тарас Козак і телеканали 112 «Україна», «Ньюзван» та «ЗІК», які припинили своє мовлення. А згодом санкції за фінансування тероризму запровадили проти Віктора Медведчука і його дружини Оксани Марченко. У березні санкції застосували проти Віктора Януковича, Миколи Азарова, Віктора Пшонки, Дмитра Табачника та інших колишніх високопосадовців, а також низки компаній у сфері надрокористування. У квітні Рада нацбезпеки розпочала боротьбу з контрабандистами, у травні зі злодіями в законі і
кримінальними авторитетами. У червні після аудиту державних земель у Конча-Заспі та Пущі-Водиці свої резиденції покинули 20 колишніх високопосадовців. На останньому засіданні у цю п'ятницю РНБО ввела повний пакет санкцій стосовно бізнесменів Дмитра Фірташа і Павла Фукса. Низка рішень Ради нацбезпеки зараз оскаржується у судах. Ну вот так. Уже 11 заседаний. А посчитать количество, например, физических и юридических лиц, которые попали под санкции, СНБО трудно, потому что не все указы опубликованы, обнародованы, часть засекречена, тайна и так далее. Олег Валерьевич, ну, как, вообще, с какими эмоциями вспоминаете вот все эти заседания? От санкций относительно народных депутатов, заканчивая дачами в Конча-Заспі государственными и выселением оттуда? Я підтримую єдине рішення РНБО, яке було, це по Медведчуку і по кремлівських всіх каналах. Тому що це рупори пропаганди, Україна має захищатись, і правильне рішення про припинення роботи. Все, що далі пішло, це не відповідає ні Конституції, ні законам України. Моя думка така, будь-який припис Конституції беріть, і він порушується. Всі ці засідання РНБО мені нагадують засідання Політбюро ВКПБ, коли таємними рішеннями ВЧК отримали рознарядки на розстріли, на посадки і на усе інше. Потім через 70 років всі ці таємні протоколи вскривалися і засуджувалися. Сьогодні фактично рішеннями РНБО підміняється судова система, нівелюються конституційні права громадян України. Якщо закон про санкції передбачає відповідальність за фінансування тероризму, і це правильно, то сьогодні санкції накладаються на кого завгодно, і головне, людей дозволяють можливості сказати, ми з вами сидимо в ефірі, проте нас можуть накласти санкції. Угу. Хто може накласти санкції? Ви не стукайте, вам може не допомогти цей стук. Тому що вас навіть позбавлять права висловитися на свій захист. Вас заблокують ваше майно, ваші конституції. Олег, давайте не на мене приймати. Я не про вас говорю. Дивіться, ніхто не застрахований. Від безпреділу ніхто не застрахований. Ні ви, ні я. Так само, як ніхто не був застрахований, від коли мільйони людей розстрілювали, і коли до сусіда вночі приходили, сусід рядом думав, що не до нього. А наступної ночі приходили за ним. Мовчання проти безпреділу закінчується тим, що цей безпреділ, як казав класик, коли ходили, прийшли до нього, я мовчав. Коли прийшли до другого, я мовчав. Коли прийшли за мною, вже нікому було нічого сказати. Тому це порушення. Людям вже, судя по всьому, нравиться, Олег Валерійович, вже, я уверен, знайомитесь з соціологією, изучаєте аналітику. Скажімо так, существенна часть українського общества, вона підтримує цей інструмент, який використовує президент. Володимир Зеленський прямо говорить, що знайден механізм внесудебного влияния на те процессы, которые нуждаются во влиянии государства. Ці механізми, які зараз використовує влада, не конституційні, не правові і антизаконні. Коли ви розказуєте, що людям подобається, людям може багато що подобається. Комусь взагалі не подобається жити по закону. Хтось хоче прийти в магазин і безплатно взяти, забрати бутилку пива і не платити за нього чи за хліб. Хочемо жити в нормальній країні. Був депутат, пам'ятаєте, який за це був осуджений? Так, да, і потім після того, як вкрав пиво, став депутатом від «Слуги народу». Якщо ми хочемо жити в країні, а де сильна... А потім його на корупції, пам'ятаєте, да? От в плюшки він обсуждав, да, їх отримання. Ну, починав з пивом, закінчив плюшками. Голосують в Раді. По 200 тисяч доларів взяток. І депутат. Да. Якщо ми хочемо жити в країні, де сильна економіка, де повага до прав людини, де люди мають роботу і зарплату, має бути верховенство права і закону, верховенство Конституції. Будь-який безпреділ, навіть якщо це дуже подобається сьогодні, завтра приведе до втечі інвесторів, до провалу економіки, до незаконних всяких рішень, від яких постраждати може хто завгодно. Подобається, не подобається. Хочемо жити в нормальній країні, треба жити по закону. Від президента до бомжа кожен має жити і дотримуватися закону. Як тільки президент, як тільки бомж, як тільки депутат, як тільки безробітні чи робітник якийсь порушує закон, вся ця дорога безпреділу закінчується поразкою України. Тому мені теж багато чого подобається чи не подобається. Але є закон, є конституція, і я зобов'язаний його виконувати, і кожен у цій країні, якщо хоче жити в достойній країні, а не в країні, де нічого немає. А конкретно, коли ви говорите о законі, що ви маєте в виду? То, що, наприклад, относительно граждан України нельзя применять санкції? Или що, взагалі, не СНБО должно займатися цими вопросами, а є правоохранительні органи? Повноваження
рішення Ради національної безпеки прописані в законі про РНБО і в Конституції. Те, що вони зараз роблять, не передбачено в їхніх повноваженнях. Конституція передбачає судові рішення. Ніхто не може бути визнаний винуватим, якщо вирок не набув законної сили. Ніхто не може бути позбавлений свавільного права на власність. Нічиї конституційні права не можуть бути обмежені безпідставно. Все це порушується. Для чого, в мене питання, мільярди і десятки мільярдів грошей тратить на прокуратури, на СБУ, на суди, на НАБУ, коли у нас одне РНБО все вирішує? Хороший вопрос. Так треба закрити тоді всі ці органи, поміняти конституцію, поміняти закон, дати конституційні повноваження РНБО приймати які завгодно рішення, зекономити кошти, тільки все це закінчиться погано для країни. А я хочу, щоб моя рідна країна розвивалась. Я хочу, щоб в цій країні розвивалась економіка, щоб люди не тікали по закордонах в пошуках роботи, щоб їхні конституційні права поважалися, щоб любу людину, незалежно від того, чи є в неї гроші, чи є в неї зв'язки, чи є в неї блат, щоб вона могла захистити себе в суді, щоб вона могла відстояти свої інтереси і щоб влада не порушувала інтереси цих людей. Я хочу, щоб моя країна була щаслива. Безпреділом щасливу країну не побудуєш. Много вопросов от телезрителей уже я получил, уважаемые дамы и господа. Номер телефона на экране, если вам есть что сказать или о чем спросить, милости прошу в мессенджерах Viber, WhatsApp и Telegram. Напишите. Ольга у вас спрашивает, Олег Валерьевич, если бы вы смогли применить санкции сейчас, против кого бы вы их применили? Проти російських компаній, які працюють в Україні, їх дуже багато, вони продовжують вимивати гроші із українського бюджету. І все це відомо. А якщо про персоналі, да, наприклад? Про персоналі? Проти російської агентури в Україні. Проти російської агентури в Україні. У нас ціла фракція в парламенті – це російська агентура. Вони літають в Москву, вони зустрічаються з нашими ворогами, вони з ними домовляються, спецслужби мають працювати. Ну, вже не літають, кстати. Якщо ви про Віктора Медведчука… Можуть літати, інші літають. Не через Белоруссию, через пересадки, кстати, але летает. Кстати, переходя уже к следующей новости и к следующему событию, которое я хотел обсудить, оно касается в том числе и фракции ОПЗЖ. Вы, наверное, слышали об этой истории, которая случилась в парламенте в ходе этой пленарной недели. Произошла первая масштабная драка в этом созыве парламента. Эта потасовка случилась после того, как народный депутат от «Слуги народа» Никита Потураев с трибуны призвал расстрелять депутатов от ОПЗЖ. Давайте послушаем и вспомним, как это было. Тут нас питали, коли закінчиться епоха бідності, тоді, коли закінчиться епоха брехні. А закінчиться вона тоді, коли повсталий народ витягне оцю фракцію, сукупні статки якої співставні з річним бюджетом України, і розстріляє. На жаль, ми демократична країна, і мусимо йти повільно і знищувати вас політично. После этого заявления избранники от фракции ОПЗЖ заблокировали трибуну и окружили Никиту Потураева с требованием извиниться за сказанное. На подмогу Потураеву, соответственно, вышли «Слуги народа». Словесная перепалка переросла в потасовку. Посмотрим. В борцовской схватке, если так можно выразиться, сошлись народный депутат от монобольшинства Николай Тищенко и представитель ОПЗЖ Илья Кива. Коллеги пытались их разнять, но получилось это не сразу. После инцидента среди парламентариев и среди пользователей социальных сетей продолжаются споры о том, кто же все-таки одержал победу в столкновении двух самых крепких депутатов действующего парламента. Что мы сделали? Мы обратились за экспертной оценкой по этому вопросу к выдающемуся украинскому борцу, серебряному призеру Олимпийских игр, двукратному чемпиону мира, трехкратному чемпиону Европы по греко-римской борьбе, Жану Беленюку, народному депутату Украины. И вот спросили, Жан, кто же в этой схватке выглядел более удачно и кто победил? Давайте послушаем, что нам сказал Жан Беленюк на этот счет.
якщо брати суто спортивний контекст цього протистояння, то можу сказати, що безпосередньо Микола Тищенко вийшов би переможцем з цієї сутичці, якщо б вона проводилася, напевно, десь на якісь змаганнях, тому що він йому вдалося провести саме борцівський прийом, виштовхнути свого супротивника за межі килиму. Якщо ми будемо брати борцівський килим, якщо беремо безпосередньо місце біля трибуни, то за межі цього біля трибунного простору. Бажаю нашим парламентарям навчитися все ж таки вербально доводити свою правоту. Ну, Жан Беленюк, конечно, дал профессиональную оценку, но непредвзято ее точно трудно назвать, потому что он представляет «Слугу народа» и правильно, тому, скорее за Тищенко. Коли ви його виставляєте як рефері, як непредвзято суддю, це велике прибільшення. Тому що він із фракції Тищенка. Кукушка хвалить Петуха за те, що хвалив він Кукушку. Так що знайдіть іншого судді, який розсудить. Дивіться. Але ми іронізуємо, якщо подати з юмором, скажімо так, случившимося, Олег Валерійович. Но в цілому, нічого смішного, чесно говоря, в висказуванні Нікіти Потураєва я, наприклад, не бачу. О ком би не йшла річ, призивати розстрілювати з трибуни вищого законодавчого органу, мені кажеться. Ну, кстати, в отличие от Данілова, Потураєв извинился, наскільки мені відомо, публічно принес извинения. Потураєв тільки забув одну. Он, хай подивиться кадри розстрілу вірменського парламенту. Там не дивилися, з якої фракції. Там розстрілювали всіх. Да, трагедія була велика. Тому коли там зайде повсталий народ розстрілювати, то розстріляють усіх. І куля дура, вона не вибирає, хто з якої фракції. Сьогодні, кстати, в Армении проходять парламентські вибори, от буквально сьогодні. Ми слідимо за цим, уважаємо зрителі, після 23 часов зможемо вам розказати о результатах. Ви зверніть увагу, представник від партії влади каже, на жаль, ми демократична країна. Виявляється, демократична країна в їхньому розумінні – це на жаль. Угу. Завдяки тому, що ми демократична країна, а ці швондери в парламенті сьогодні сидять. Оце, на жаль, що вони сидять в парламенті. Ну, це не перший раз. А то, що ми... жемчужини мислі Нікіта Потураєв озвучує. А то, що ми демократична країна, я вважаю, що це головне досягнення України за 30 років незалежності. Це свобода слова і можливість українцям висловлювати свою думку. Подивіться на наших сусідів. На Росію, на Білорусь, на інші країни пострадянського простору. Україна має головне – свободу слова. Хтось питає, а чим свобода слова пов'язана із холодильником, із економікою напряму? Там, де немає свободи слова, там немає ні розвитку економіки, і пустий холодильник. Угу. Там, де є свобода слова, там, де є справедливий суд, там розвивається економіка, там йдуть інвестиції, там люди мають роботу і зарплату. Ну і поняття свободи слова для Нікіти Потураєва теж дуже, Олег Валерійович, індивідуалізовано приміняється, тому що, от, наприклад, історія з законом о язикі, ви обратили внимання, да? Тому що коли ми говоримо, ну, наприклад, о квотах на телевіденні язикових, це одна історія. Як тільки для дубляжа серіалів потрібно було приймати якісь законодавчі зміни, вже ніяких проблем в цьому той же Нікіта Потураєв, глава гуманитарного комитета, не видел, да? То есть, как только это коснулось каких-то частных или бизнес-интересов... Так, депутаты від влади минулого тижня хотели протягнути закон, який відтерміновує дубляж фільмів українською мовою. Я вважаю, що це повний злочин і що подібні речі абсолютно неприйнятні. Комусь не подобається українська мова, нехай руки свої прибере від української мови. Є закон, його треба виконувати. Крапка. З повагою до всіх інших мов, але закон про функціонування державної української мови має виконуватися. І ніхто не має права туди вносити жодні правки, які обмежують функціонування і використання моя української мови. Моя суб'єктивна точка зрення, що цей закон нуждається в доработці, але просто, не, знаєте, що не подобається, що об этом починають говорити тільки тоді, коли це тебе касається. Коли тебе не касається, все нормально, значить, пусть буде. А коли вот тільки кого-то від представителей команди власті, тоді, значить, сразу меры предпринимаются. Що касається драки, мені показалось, що після того, як Василий Вірастюк оказался в парламенте, на свои физические силы депутаты «Слуги народа» стали больше рассчитывать. Во время этого столкновения одна из депутатских групп кричала «Вірастюк, Вірастюк» и призывала его вмешаться. Ну, он же тільки склав присягу. Да. До речі, це ж надо бути таким відомим спортсменом і так себе дискредитувати цими виборами. Да ніякий мандат не коштує того репутації. Краще чесно програти, ніж нечесно виграти.
Тому Вірасюк в моїх очах дуже впав. Считаєте, нечесно він вийшов? Безумовно. Є два рішення Верховного суду, які скасовували протоколи Центральної виборчої комісії. Ці вибори сфальшовані. І тому заходити і отримувати в нечесний спосіб мандат – це приниження. Краще бути взагалі без мандата, ніж принижуватися, щоб його отримати. А вот об унижении, но социально-экономическом далее поговорим. Есть ли факт подобного, прежде всего выясним, в контексте тарифов на газ. Вы, вероятно, слышали это сообщение, оно свежее достаточно. Нефтегаз повысил стоимость газа для потребителей. Новая цена по месячному тарифу с 1 июня составит 11 гривен 94 копейки без учета транспортировки. Повышение цены, однако, объясняют ситуацией на глобальных рынках, где на текущий момент наблюдается тенденция роста цен на газ, а стоимость голубого топлива для украинцев формируется, по словам представителя нефтегаза, исходя из динамики цен на европейских торговых площадках. Министр энергетики Украины Герман Галущенко заявил, что если такая тенденция будет сохраняться, то месячная цена на газ для бытовых потребителей в нашей стране будет расти и дальше. Но наиболее выгодным для населения станет годовой тариф на газ, поскольку цена по этому тарифу зафиксирована до 30 апреля 2022 года. Вот что здесь происходит, на ваш взгляд, и как вы произошедшее оцениваете? Потому что годовой тариф остается там около 8 гривен, да, неважно когда, летом, осенью, зимой или весной ты потребляешь, а месячный поднимается едва ли не до 12 гривен за кубический метр. Я б не спешил бы казать, что річний тариф залишиться на рівні 8 гривен. Тому що можна написати який завгодно тариф, але якщо вони мотивують... Сам міністр каже, що буде рости, ну, звісно. Да, якщо вони мотивують підвищення тарифів, підвищенням ціни на газ, то ти ж не можеш газ купляти за 12, а продавати по 8. Тоді або це з бюджету повинно покриватися, або Нафтогаз повинен працювати в збиток. Значить, зростання цін на газ – дві причини, на мою думку. Перше, це справді зростання цін на біржах. І друге, це відсутність будь-якої політики енергетичної всередині країни. Нинішня влада, нинішній уряд абсолютно не пропонують суспільству стратегію енергетичного розвитку країни. За останні півтора-два роки ми втратили енергетичну незалежність у питанні електроенергії. Півтора роки купували російсько-білоруську електрику, добили власне виробництво. Повна відповідальність за це лежить на депутатах від партії влади, які поміняли закон і запустили сюди троянського коня російську і білоруську електрику. І на НКРЕКП, який сплюндрував фактично в корупційний спосіб, спотворив ринок, де в ручному режимі приймають рішення, які приводять до цих катаклізмів на енергоринку. Друге – це відсутність енергомодернізації. Житлово-комунальне господарство, житловий фонд, приватні господарства. Ніхто нічого не робить. Немає ніякої державної ні політики, ні підтримки на зниження енергозатратності. У нас все це побудовано 50, 60, 100 років тому. Все це енергозатратне. Треба вкладати кошти, щоб модернізувати. Подивіться державний бюджет. Ніхто нічого не передбачає коштів, нічого не роблять. Третє. 3 мільярди доларів, які Україна отримала від Росії в рамках Стокгольмського арбітража. Вони повинні були піти, як ми і пропонували, радикальна партія, на збільшення видобутку власного газу, на енергомодернізацію, на теплі кредити для громадян. Куди пішли ці гроші? До загального фонду державного бюджету. Їх проїли, їх розкрали, їх розтранжирили, а українцям кажуть, треба платити більше платіжки, тому що піднялася ціна на газ. Половина, що ми платимо, це енерговтрати. Діряві труби, і маса-маса іншого старе обладнання, і маса інших проблем. Все це можна було б удвічі, втричі знизити тарифи, якби уряд, влада запропонували стратегію енергетичної безпеки країни, стратегію енергомодернізації. Подивіться результати діяльності Нафтогазу за минулий рік. Мінус 4 мільярди кубічних метрів зниження видобутку газу, і збільшення його не передбачається. Сотні, десятки мільярдів гривень збитків, і мільйонні зарплати менеджменту Нафтогазу, мільйонні у доларах. Саме головне, тарифи ростуть з року в рік. Вони опять... В прошлом году сколько там був тариф, ви пам'ятаєте, Олег Олегович? Да, там десь 6 чим-то. А зараз 12? Да. О чому, ну, вообще, ну, як це можна... Да, так от тарифи ростуть, а субсидії, обсяг субсидій у бюджеті падає. У 2018 році на субсидії громадянам було 75 мільярдів гривень, передбачено у державному бюджеті. У бюджеті на 2021 рік на субсидії 35 мільярдів.
мільярдів гривень. На 40 мільярдів гривень менше. У мене питання, у нас багатих людей більше стало? У нас менша комуналка стала? Ні. Уряд просто придумує різні, приймає порядки виплати субсидій. То забирають у людей субсидію, коли у них городі є, то забирають у людей субсидію, коли 50 тисяч гривень заощаджень на чорний день людина скопила на похорони. Тобто вигадують будь-які причини, щоб позбавити громадян субсидій. Тому наша вимога одна. 10% від загального доходу сім'ї має йти на комуналку. Все, що вище, погашати, покривати за рахунок субсидій із державного бюджету. Я подумав о том, знаете, вот, что будет, если «Северный поток-2» заработав и угрозы, о которых мы сказали в начале эфира, у нашей ГТС начнут воплощаться в жизнь. Мы-то сегодня газ покупаем якобы из Словакии, но на входе фактически в России. Если этого транзита не будет, если на рынках еще больше у нас будет зависимость от европейских хабов, глобальных рынков, как, вот, что мы можем предпринять и почему? Делаем ли что-то, чтобы себя обезопасить от 30 гривен за кубический метр за газ через 2-3 года, например? Что мы тогда будем делать? Я уже сказал, что ничего сейчас не делается. И это платят за это украинцы. Потому что всего не сталося, уряд має негайно, влада, нинішня влада має негайно запропонувати стратегію енергетичного розвитку країни. Що ми робимо з нашими шахтами? Що ми робимо із енергогенеруючими компаніями? Об'єднання із європейською енергетичною системою. Виконати закон, який ми проголосували, фракція Радикальної партії, в 2017 році, який передбачав упродовж наступних 5 років, тобто в 2022 році, об'єднання з енергетичною системою Європейського Союзу. Це означає конкуренція, прозорі умови, рівні правила, однакові для всіх, відсутність монополії, відсутність лобізму, відсутність корупції. І все це в підсумку дасть можливість людям користуватися цими перевагами. Сьогодні, коли НКРЕКП в ручному режимі встановлює тарифи, коли НКРЕКП запустило на енергоринок трейдерів, де реальні виробники, які виробляють електроенергію, програють, вони в збитках, а трейдери, які нічого не мають, крім сільця і стола, вони по мільярдах заробляють. Чому я маю мовчати? Як я можу мовчати, коли в українців забирають роботу і зарплату? Як я можу мовчати, коли вони добивають енергонезалежність і вертають нас в енергозалежність від Росії? Зрозуміло, що я мовчати не буду. І ми пропонуємо, що треба робити. Я просто не розумію цього осуждення енергонезалежності від Росії. Ми збавилися від енергонезалежності від Росії, але тепер ми залежимо від глобальних європейських ринків, що, по суті, змінилося, і ціна росте. Я просто не розумію. Що змінюється? Да. Дивіться. Якщо ціна росте, залежимо від Європи, від Словенії, від, я не знаю, від Марокко, Я вам поясню, ми можемо отримати газ дешевше, як нам і обіцяє Росія, Путін каже, що вони могли получати Україна газ як Білорусі. Тільки Білорусія заплатила за дешевий газ своєю незалежністю. От дешевий сир, безплатний сир у мишоловці. От енергозалежність від Росії закінчується зашмаром на Україні. Німці майже в два рази дешевле покупають. Це питання і буде ще дешевше. Можна не тільки Білорусію приводити. Це питання до української влади. Правильні проводити переговори, конкурентні механізми, риночні, прозорі механізми, щоб вигравали від цього українці. Але для Росії треба розуміти. Чому ми електроенергію можемо покупати у Росії, а газ не можемо? Ми не можемо купляти електроенергію в Росії. Купуємо же. Це злочин. Купувати електроенергію в Росії в Білорусі – це злочин. Ми не повинні її купувати. Тому що плата за російську електроенергію – це знищені сотні тисяч робочих місць, це знищене власне українське виробництво і повне повернення в енергозалежність від Росії. Для Росії енергетика – це не бізнес. Для Росії енергетика – це політика. Так само, як Північний потік-2 – це не бізнес, це політика енергозалежності, а значить за російськими енергоносіями йдуть російські танки, и политические умовы. Мы можем, например, так сказать, что правительство должно выйти сегодня и объявить укроп. Потому что перед каждыми выборами от политиков мы слышим, что газа собственной добычи нам должно хватать на удовлетворение потребностей населения. Правильно? Для простых потребителей. Я не про промышленность. Мы можем сказать, уважаемое, не знаю, правительство, предположим, да, министр энергетики, вы можете выйти и сказать, что вот через год наша добыча вырастет настолько, через два настолько, и через три, я сейчас просто, да, говорю, мы сможем самодостаточно существовать. Я не понимаю, почему газ, который добывается в Запорожье, жителям города Запорожья,
должен продаваться по 12, если его себестоимость 2,60. Я просто не могу этого понять. Тигран, ви не можете понять, почему в Запорожье газ видобувається, тому що він там не видобувається. Газ видобувається. Газ видобувається на Полтавщині, на Чернігівщині, на Франківщині, на Сумщині, для на полтавчан в Полтаві. Я разниця? З вами абсолютно згоден, що люди повинні отримувати газ, і усі інші послуги комунальні по доступних тарифах, які вони можуть заплатити. Тому ми ще раз кажемо, для того, щоб це відбулося, уряд має запропонувати, український парламент, уряд, хто завгодно, президент, має запропонувати стратегію енергетичної незалежності країни. Це базовий, основоположний документ, де по пунктах передбачити план дій на ближчий рік, два, три, п'ять. Але, розумієте, мало написати, важливо виконувати. Я вам наведу приклад. Підписує уряд меморандум із так званими зеленими інвесторами. Був закон. Україна прийняла закон. Створили умови для того, щоб залучати кошти для зелених інвесторів. Прийшли люди, привели в Україну кілька мільярдів доларів, побудували нові виробництва. Потім влада сказала, ви занадто багато заробляєте. Поміняли закон. Підписали новий меморандум. Пообіцяли погасити всі борги. У підсумку не виконують ні меморандум, ні платять навіть по нинішніх тарифах. Що означає? І ті інвестори йдуть до міжнародних судів, будуть подавати позови про України, проти України. Страждає репутація, страждає інвестклімат, і головне, страждає кожен українець, тому що це втрата робочих місць. Так от перед тим, як щось обіцяти, треба виконувати. Ви сказали «зелені інвестори», я подумав, що ви о спонсорах партії «Слуга народу», але потім я зрозумів, що річ о зеленій енергетиці. Олег Валерійович, я хочу, у нас не підказують... Спонсорами партії «Слуга народу» нехай розбираються антикорупційні органи. Ну, о людях я маю в виду, які підтримують цю партію своїми взносами офіційно. А от зелені інвестори, які роблять зелену безпечну енергетику, мають вітатись. Увесь світ іде до безпечної енергетики. Я сподіваюся, що завтра увесь світ буде нас вітати з перемогою над збірною Австрії на чемпіонаті Європи по футболу. Я хочу про це встигнути з вами поговорити. Вже завтра національна збірна України по футболу зіграє, рішаючий без преувеличення матч групового етапу на чемпіонаті Європи зі збірною Австрії. Нашим футболістам достатньо буде і нічиєї, щоб зайняти второе місце в групі і вийти в плей-офф турніру. Україна при рівності очков має преимущество над суперником із-за лучшої різниці забитих і пропущених м'ячей. Однак головний тренер нашої збірної Андрій Шевченко заявив, що його підопічні не будуть грати на нічию. Послухаємо Андрія Шевченка. Теоретически ничья команду устраивает. Но мы прекрасно понимаем сложность этих игр. Если выходить на игру и думать о том, что ничья нас устраивает, значит, никогда ты не добьешься определенного результата. Поэтому команда настраивается на очень сложную игру. Значит, и мы будем играть так, чтобы добиться для нас положительного результата. Браво. В случае, если наша сборная выйдет в 1/8 финала, то ее соперником станет сборная Италии. Команды встретятся 26 июня в Лондоне на стадионе Уэмбли. Постучу. Олег Валерійович, победим завтра? Дасть Бог, ми будемо тримати кулаки за нашу збірну. Ні про яку нічию не може йти і мови. Дуже подобається то, що Шевченко, да. Тільки перемога. Ми бажаємо всім гравцям, і Ярмоленку, і всім. Я, до речі, днями виступив з ініціативою. Це правда, да? Мені пишуть зараз зрителі. Андрій пише, що ви звернулися до міського голови Чернігова з пропозицією надати Андрію Ярмоленку звання почесного громадянина міста. Так, я вважаю, що це треба обов'язково зробити. І я сподіваюся, що Чернігівська міська рада і влада Трошенко, міський голова Чернігівський, підтримають це звернення. А чому ні? Да? І цьому прекрасному нашому футболісту буде присвоєно це найменше, що ми, чернігівці, можемо зробити для Андрія Ярмоленка, який чудово грав попередні ігри. Я сподіваюся, що він так само завтра чудово зіграє. Ну і безумовно, коли вийдемо з групи, надзвичайно важлива гра з Італією. Дуже непростий бар'єр, італійська команда. Але немає небоги горшки ліплять. Задайте, як Шахтар грав з Ромою. Задайте, як... З Реалом. Задайте, як і тут дома, і на виїзді вигравали в Реала. Да. Тому все нормально. Венгри з французами в нічю сіграли. Я не бачу жодних проблем вигравати в італійців і в кого завгодно. Головне не мандражити, виходити, боротися, як спартанці.
бо відступати немає куди, позаду Україна. І от що мені найбільше подобається, да, на цих чемпіонатах, я пам'ятаю, Євро-2012, тут в Україні, прекрасне свято футболу, як ми всі вболівали, як ніхто не дивився, хто за кого голосує, хто з якої партії, всі разом вболівали за Україну. Отак ми повинні завжди бути, об'єднані, разом. 100%. Коли ми будемо разом, ми піднімемо цю велику країну. Ми велика нація. Ми з вами все переживаємо. Хто нас здасть, хто не здасть. Ми велика нація. Ми не повинні дозволяти себе принижувати. Ми не повинні ні від кого чекати подачу. Ми повинні достойно йти, достойно розвиватися, достойно рухатися в майбутнє і цінити себе, поважати себе. І побіждати, побіждати, побіждати. Велика українська нація, яка повинна встати з колін, яка повинна розправити атлант, повинен розправити плечі. І оце шлях до відродження країни. Ми желаємо побіди завтра нашій збірні. Ждемо зрелищної, яркої і результативної гри. Ярмоленко хотів, щоб він став лицом Кока-Коли, пам'ятаєте, да? Шутив на прес-конференції. Але, мені здається, звання почетного гражданина Чернігова теж помогло б і мотивувало б нашого капітана, нашої збірні, забивати ще і ще. Дякую вам большое за те, що підвели сьогодні з нами ітоги неділі, Олег Ильич. Дякую. З нашими телезрителями. Вас ще раз з Днем Батька і святами. Дякую. Уважаємо телезрителі, вас з праздниками, крепкого вам здоров'я, спасибо за внимание, хорошого вечора. Завтра вместе будемо смотреть футбол і болеть за збірну України. До следующей встречи. До свидания. Дякую.